Первинка була більш-менш, ну, і вони були першими, їм було б там, більше грошей, там, їм було непогано. Як для вторинки, ну, може, третинка просто знаєте, сказала, ну, добре, все, що якось там плюс-мінус прорахували на вторинку, давайте кинемо на третинку, якось воно спрацює, воно не працює. Всі мають зрозуміти, що станом на зараз в Україні не треба стільки лікарень. Тому що така кількість лікарень була розрахована на іншу модель, на іншу кількість населення, на іншу інтенсивність праці. Сучасна система охорони здоров'я України це застарілий советський монстр. Все, що треба зробити, це треба зробити. Знаєте, є таке санація підприємства. Що роблять при санації підприємства? Все рахують, зайве скорочують, решту модернізують. І наймають персонал. Як скоротити, ну, вони якось розуміють, на модернізацію скрізь грошей немає. Персонал, заробітна платня, самі розумієте, яка. Хто піде з мотивованих людей, тобто люди йдуть або в медичний університет для того, щоб отримати диплом і поїхати в Польщу, або Німеччину, або йдуть люди, які потім працюють, і від них вимагають якихось там, знаєте там. Світових проривів, а вони не здатні просто, тому що ті, які були б здатні, вони сюди не пішли, вони пішли, там, я не знаю, ким, адвокатами, там, прокурорами, там, кимось чим. Тобто мені не зрозуміло, чому прокурор має отримувати 60 тисяч гривень на місяць. І всі розуміють, чому. Суддя має отримувати 120-150 тисяч гривень на місяць, а лікар має отримувати 8. Моя думка: в тій парадігмі, як я зараз існує медицина. Її простіше поховати. Так само українська система охорони здоров'я. Все. Її немає. Перестаньте її реанімувати. Припиніть. Залиште так, як є, і щось побудуйте нове. Так як зробила, там, наприклад, Турція. Один з найкращих прикладів успішного реформування і державно-приватного співробітництва. Але для цього треба що зробити? Врегулювати вільний ринок, відкрити кордони і запустити сюди наземні там оператори, лікарні, ну зробіть це. Ніхто ж не хоче там ділитись грошима. Тому що, знаєте, медицина це ж як як пиріжки жарити, це ж вічне. Давайте говорити відверто. Коли в США була велика криза 20-х років, вони будували дороги. Я навіть нічого не буду більше коментувати. Це інвестиції. Дивіться, дороги це інвестиції. У вас не буде нічого, якщо у вас немає логістики. Тому що дороги це ж, це, це ж не тільки про медицину. Дороги це, знаєте, як у людини є судини, так дороги це артерії країни. Якщо у вас судин немає, а на що ви розраховуєте? Медицина це соціалка. Вона себе ніколи. Ну, в тих умовах хазяйнування, які зараз є, вона себе ніколи не відбуває. Тобто, єдине, коли вона почне себе відбувати, коли почне рахувати, очікувану подовженість життя, якість життя і все таке інше, станом на зараз нічого для цього не робиться. А, а дороги це ви вклали, і воно ну, і, і ці гроші вони будуть працювати. Тому, якщо мене спитають, там, чи треба забрати гроші з дорог і кинути на медицину, ні, не треба. Знаєте, була бабця, і в неї була хатинка. Ви приходите і починаєте цю хатинку якось обладнувати. Вона починає завалюватись. Там, там цеглинка, там цеглинка. Ну, слухайте, простіше цю хатинку використовувати як сарайчик і тримати там, там лопати, а поруч побудувати нову будівлю. Знаєте, що таке CDC? Знаєте. Заведіть в інтернеті CDC центр Україна. Ви знаєте, що у нас CDC працює офіційно. Центр США з контролю та профілактика захворень Київ, Сікорського, 4. <гум> ну, ну, ви серйозно вважаєте, що всі ці речі, всі ці заходи, які роблять в Україні, вони ні з ким не узгоджені. Ну, кому. Ну, слухайте, ну ми ж живемо. Тому я, ну, я абсолютно серйозно вважаю. Що те, що ми зараз отримуємо, як ми отримуємо, яким... Дивіться, ще на, на початку, навесні, мені було дуже цікаво, чому наші щось там зроблять, а воно синхронно відбувається в Європі дуже подібно. І тому, коли починають, там, знаєте, там, на того ляшка нещасного там, бочку катити, ну, ну, виконавці вони такі собі. Але я думаю, що якісь стратегічні рішення, ну, в них є кому порадити, скажімо так. Вибачте, коли ви хочете не носити маски і не сидіти на карантині, і при цьому не хворіти, окей, але шлях єдиний вакцинація. Тому стуліть пельки, записуйтесь в чергу і йдіть вакцинуватись. Я позавчора спілкувався з своєю двоюрідною сестрою, яка живе в Німеччині, в Балінгені, в них комендантська година. Ви приїжджаєте до магазину на паркплац, ви виходите з машини, на вас немає маски, 250 євро штрафу. Поліцейський не буде з вами навіть розмовляти. Все, вийшов з машини без маски 250 євро автоматично. І вони так живуть і нікуди не ходять, нікуди не їздять. Ну, дійсно, в них там менше захворюваність, менше смертність, все нормально. А коли всі хочуть, знаєте, там, Півасіка, Новий рік і в Буковель, а потім. Зробіть якось так, щоб ніхто не хворів не. Окей, тоді вам дорогенькі, кові шилд. І це ще і дуже гарна пропозиція. Могло й такої не бути. Тобто, дивіться, вакцинація зараз це не є медичне питання, абсолютно, ви маєте це зрозуміти. Це питання національної безпеки. І це питання навіть не, не наці... а транснаціональної безпеки. Зараз є три основних варіанти вакцини. Це МРНК вакцини, це векторні вакцини, і це е, послаблений вірус. Послаблений вірус це зробили китайці. Де вони їх стільки, стільки наштампували, думаю, що вони його і зробили. Е, і вважається, що в них буде сильна відповідь, тому що це цільний вірус. Але е, буде багато побічних ефектів, і взагалі не дуже багато людей. Ну, відверто кажучи, довіряють тому, що заявляють китайці, тому що вони багато чого збрехали. МРНК вакцини це проривна технологія. Це те, що зробили Pfizer, і те, що зробила Moderna. Це коли беруть там РНК, оці там спайки, їх там загортають в оболонку. Тобто, це не є власний вірус, а вони несуть поверхневі антигени і вони збільшили кількість антигенів там вдвічі порівняно звичайним вірусом. І зараз навіть кажуть, що імунна відповідь поствакцинальна сильніша за імунну пост, постковідну. Це перше, друге, чому вони вважають, що це буде працювати на мутованих вірусах, тому що цей спайк-антиген, він практично не змінився. Змінялися інші антигени. Вони кажуть, що властивості нового типу вірусу вони не дуже будуть відрізнятися. Тобто, смертності великої не буде, все таки інше. Але вони самі дорогі. І вони вимагають спеціальних умов зберігання, і вони можуть виклика... викликати алергію. І там всіх там ну дивляться, щоб не було анафілаксія на але нафілаксіра лікується. Є векторні вакцини, Що таке вектор, тобто це є вірус інший. Які є провідником, це аденовіруси, це AstraZeneca і Generic Covishield, і російська вакцина це теж векторна. там На Аденовірусі переносяться антигени Ну Там дуже багато ви будете мати гарячкоподібних ускладнень. Тобто вам вводять віруси, і він викликає. там Захворювання подібне, подібну реакцію. Тобто, там, гарячка може бути, там, там, не знаю, там, нежить, там, погане самовідчуття, все таке інше. Що стосується ефективності, Ну, РНК вони там, дуже ефективні, менше. але дивіться, що мають зрозуміти всі українці в світі тотальний дефіцит існуючих вакцин. Тому, коли у нас починають говорити, що а ми хочемо Pfizer, а я хочу Мерседес, а їжу на Собару. Ну, дивіться, ну, в свої гроші. Нам і так надали. В Африці цього немає, а там теж люди. Індійська вакцина, її там якось знаєте, там, демонізують, Та, ну, слухайте, ну, вона буде працювати. В неї буде більше побічних ефектів у порівнянні з Pfizer і з Модерною. Ну, таке, окей. Давайте порахуємо кількість побічних ефектів і відсоток смертності. І давайте врівноважимо, що краще, щоб вас перетресло після вакцинації ковішилдом, чим потім поховають після ковіду. Тому, якщо ви спитаєте мене, я за чи проти вакцинації? Я за вакцинацію. Чи існує вакцина там ліпша за covid -19? Ну, звісно, існує? Вона є в Україні? Немає. Ну, Давайте будемо відштовхуватись від того, що в нас є. Ніяк. Ніяк. Це називається ефект данінга Крюгера. Це, знаєте, велика філософська проблема. Як пояснити дураку, що він дурак? Ніяк. Якщо він зможе зрозуміти, він не дурак. Якщо він дурак, він не зможе зрозуміти. Ви ніколи не зможете це пояснити. Знаєте чому? Вони не хочуть вас чути. Вони не чекають аргументів. В них є все. Там, Деві Марія Христос, там все, Чіп. Дікарі, знаєте, такі індіанці. Апачі 22-21 сторіччя. Е, я вважаю, що цього просто не треба робити. Я би зробив е, mandatory vaccination. І те, що я зробив, що тобі приносять е, офіційний бланк, і якщо ти підписуєшся, що ти відмовляєшся від вакцинації, держава не сплачує за тебе лікування за ковідом. -ем. Я б зробив це так. Окей, це у нас демократична країна. Ти можеш, це, ти можеш відмовитись від, від вакцинації. Але вибач, якщо в тебе буде захворювання на ковід, і в тебе буде інвалідність через ковід, ти підписав відмову. І знаєте, яка кількість буде говорити про чіп? Ноль. Леся і фонд свої. Це е, найбільший фонд, який зараз е, постачає е, кисневі концентратори і СІПАП машини. Я зараз вам покажу. І сіпап машини для хворих на ковід. І я хочу сказати, що там колись Леся до мене звернулася, і спочатку я їй сказав, там, не, не роби цього, а зараз Леся робить там набагато більше, ніж робить держава. Вона постачає, бачите, я хочу зробити її рекламу. Це сіпап машина бачите, фон свої. І Леся рятує там сотні людей. Я їй в цьому допомагаю. Тобто я її консультую, а, як лікар. Кому, які сіпап-машини. Я, я вам хочу сказати, там, в нас з Лесею є декілька прикладів, коли людей вже виписали домой помирати, а вони залишились живі. Е, був один чолов'яга е, з Миколаївської області, не буду казати, звідки, з Миколаївської області, який без кисню, у нього сатурація була 40. А на кисні, який йшов просто. з Балона, я не знаю, яку там поток там, 50-60 літрів, він ледве тримав. От він коротше, він зараз ходить на роботу. І є ситуації, коли, знаєте, люди вже там готувалися до смерті, а зараз вони залишились живими. І це знаєте такі. Прості приклади небайдужості. Просто в мене є там. Я не хочу викладати, знаєте, там переписка з Лесою, коли вона вже, знаєте, там перебуває у розпачі, я їй колись написав, роби що треба, відбудеться те, що має відбутись. І а, я хочу сказати, що на спра... я думаю, що це отакий девіз в мене по життю. І, і, і це така знаєте, історія. Історія, я не знаю навіть, що сказати. Леся кінорежисер, мати п'яти дітей. І вона там, знаєте, там робить набагато більше, ніж е, купа державних установ. І я їй всьому допомагаю. Вона мене надихає, я її надихає.